Ім'я Mustang давно асоціюється з потужністю та динамікою, і Ford Mustang Mach-E повністю виправдовує цю репутацію, додаючи сучасний електричний акцент. Найшвидша версія GT видає 480 кінських сил і розганяються до 100 км на годину менш ніж за 4 секунди, обганяючи навіть версії з двигуном V8. Mach-E також виділяється запасом ходу до 600 км у найефективнішій задньопривідній версії зі збільшеною батареєю Extended. Ford активно впроваджує нові технології, покращує комфорт та знижує ціну, щоб залишатися конкурентоспроможним лідером на ринку. Тому у 2025 році Mach-E отримає деякі оновлення, роблячи його ще привабливішим у сегменті електромобілів. Одним із ключових нововведень у Ford Mustang Mach-E 2025 року стало додавання теплового насоса, який значно покращує енергоефективність автомобіля, особливо у холодну пору року. Як відомо, електромобілі часто стикаються із проблемою підвищеного споживання енергії на обігрів салону під час зимової експлуатації. А тепловий насос використовує тепло від силової установки для обігріву салону, що допомагає зберегти заряд батареї на більш тривалий період та дозволяє заощадити до 10% заряду батареї під час тривалих поїздок у холодну пору року. А ось силові установки у Mach-E залишилися без змін порівняно з попередніми версіями. Автомобіль продовжує пропонувати два варіанти батарей – на 75 кВт-годин для стандартного запасу ходу та на 98 кВт-годин для збільшеного. Так, автовиробник із меншою батареєю пропонує два варіанти потужності. Перший – це один електромотор на задній осі потужністю 269 кінських сил і крутним моментом 430 Нм. Запас ходу в цій версії складає 470 км за міжнародним циклом WLTP, а розгін до першої сотні становить 7,3 секунди. Другий варіант преміум пропонує повний привід і два електромотори загальною потужністю 315 кінських сил та 580 Нм крутного. Запас ходу складає 428 км, а розгін до 100 км на годину – 6,2 секунди. Якщо ви захочете вибрати комплектацію зі збільшеною батареєю, то тут Ford пропонує три варіанти силової установки. На початку цієї лінійки йде один електромотор на задній осі потужністю 294 кінські сили і крутним моментом 430 Нм. Причому саме ця версія має максимальний запас ходу в 610 км за циклом WLTP, а розгін до першої сотні займає 7 секунд. Далі йде модель з повним приводом на 351 кінську силу і 540 Нм крутного з можливістю розгону до 100 км на годину за 5,8 секунд і запасом ходу 550 км. На вершині лінійки знаходиться повнопривідний Mustang Mach-E GT з максимальною потужністю 487 кінських сил і крутним моментом 860 Нм. Розгін до першої сотні становить менше 4 секунд. При цьому найпотужніша версія здатна проїхати на одній зарядці 500 км зі швидкістю 200 км на годину, тоді як максимальна швидкість інших модифікацій становить 180 км на годину. Обидва варіанти акумуляторів підтримують швидку зарядку до 150 кВт, причому батарея меншої ємності здатна зарядитися на такій зарядці з 10 до 80% за 33 хвилини, а батарея на 98 кВт-годин за 44 хвилини. Збереження стабільних технічних характеристик підтверджує, що Ford задоволений продуктивністю своїх електричних платформ і нові оновлення спрямовані на підвищення комфорту кінцевого споживача. Ford Mustang Mach-E 2025 отримав кілька нових елементів дизайну, спрямованих на підвищення як естетичної привабливості автомобіля, так і його функціональності. Серед нововведень три нові кольори кузова – пісочний, синій металік та пурпурний металік. Крім того, автомобіль пропонує три нові варіанти дизайну колісних дисків, що дозволяє покупцям вибирати найбільш привабливий варіант під свої уподобання. Для покупців моделей преміум, які шукають більш спортивний вигляд, новий пакет спорт включає основні елементи стилю Mach-E GT, включаючи передню панель і решітку радіатора.
Пофарбовані в червоний колір передні гальмівні супорти Brembo, а також 19-дюймові однотонні глянцево-чорні диски та пофарбовані в чорний колір облицювання дверей та кромки коліс. В іншому дизайн екстер'єру не змінився та виглядає мускулистим і динамічним. Передня частина виділяється складною конструкцією бампера, рельєфним капотом з плавними лініями та унікальними декоративними решітками. Задня частина привертає увагу яскравою оптикою, потужним спойлером і великим бампером. Розміри кросовера становлять: довжина – 4713 мм, ширина – 1881, висота – 1624 та 1613 у моделі GT, колісна база – 2984, а кліренс – 147 мм у всіх моделей, окрім GT, у якої він становить 130 мм. Споряджена маса від 2060 до 2270 кг залежно від версії. Колеса на 19 чи 20 дюймів. У салоні було теж проведено кілька змін для підвищення комфорту. Зокрема, тепер у стандартну комплектацію входять вентиляція передніх крісел, що дозволяє підтримувати комфортний мікроклімат у салоні навіть у спекотні дні. Ще одним нововведенням стало перенесення перемикача режимів руху з центральної консолі на підрульову колонку. Це рішення спрощує керування автомобілем та робить інтерфейс зручнішим для водія, особливо при зміні режимів руху на ходу. А комплектації GT додають червону акцентну строчку і спортивні педалі. В цілому, в салоні все залишилося майже без змін. Його обтікаєма передня панель включає в себе 10,5-дюймову цифрову панель приладів і великий вертикально встановлений сенсорний екран на 15,5 дюймів. Інформаційно-розважальна система FordSync наступного покоління використовує налаштування до 3 профілів для кожного водія. Це означає, що кожен водій може налаштувати систему під себе, обравши улюблені пісні, радіостанції, навігаційні маршрути та багато іншого. Ще однією істотною зміною стало використання пакету Ford Connectivity Suite, який тепер включає точку доступу Wi-Fi з підтримкою 5G з можливістю підключення до 10 персональних пристроїв і радіусом дії до 15 метрів. А також з'явилась можливість встановлення додатків на екран медіасистеми, щоб дивитися YouTube або використовувати інші розваги, поки автомобіль припаркований. Основні функції системи також включають бездротове підключення смартфона та аудіосистему Bang & Olufsen. Mach-E також оснащений безліччю приємних функцій, включаючи внутрішнє освітлення, яке налаштовується, підігрів передніх сидінь, підігрів рульового колеса, бездротову зарядку, панорамний люк і багато іншого. Оскільки акумулятор Mustang Mach-E затиснутий між підлогою салону та днищем автомобіля, це створює більше простору для ніг і голови, ніж у більшості кросоверів його розміру. Багажник Mach-E у вигляді люка допомагає максимально збільшити вантажний об'єм. Ford каже, що за задніми сидіннями є 402 літри простору, а спереду пропонується додатково 81 літр багажного відділення. Ще одні зміни торкнулися систем допомоги водієві, які були оновлені та покращені. Особливо це стосується автопілота Blue Cruise версії 1.5, який став частиною оновленої версії Mustang Mach-E та отримав низку удосконалень. Нова версія автопілота тепер здатна самостійно виконувати до 45% маневрів, включаючи зміну смуги руху ініційованих водієм, що значно знижує навантаження на водія під час довгих поїздок на автомагістралях. Blue Cruise також дозволяє автоматично стежити за швидкістю потоку та адаптувати рух автомобіля відповідно до дорожніх умов. Система працює в тісній зв'язці з адаптивним круїз-контролем, що дозволяє Mustang підтримувати безпечну відстань до автомобіля, що їде попереду, а також автоматично гальмувати в разі потреби. Також одним із ключових елементів нової версії Blue Cruise є можливість роботи на трасах без необхідності постійного втручання водія. Оновлений Mustang Mach-E 2025 року надійде у продаж в США на початку наступного року. При цьому важливою зміною є зменшення вартості. Тепер базова модель автомобіля пропонується в США за ціною $36,5 тисяч, що на $3,5 тисячі менше, ніж раніше. Таке зниження ціни робить модель доступнішою для ширшого кола покупців і посилює її конкурентну спроможність.
Але чи зменшиться ціна на Mustang Mach-E для моделей 2025 року в Україні, поки невідомо. Наприклад, наразі вартість початкової комплектації одномоторної версії потужністю 269 кінських сил та батареєю на 75 кВт-годин починається від 53,5 тисяч і досягає $73 тисяч за топову модель GT. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.